Айо, здесь Ингулец, Криворог. Что хочу сказать? Хочу увидеть топового МС в этом месяце тура. Или с Логиком, или с Гигой. Ну, было бы интересно просто. Или просто пригласите хотя бы кто там, или Замбеза, из Кривбаса нашего. Я думаю, он согласится. ЦЗ, центральная зона, раньше не гоните, выросли на их треках. Центральная зона, темнота, вот и все, что остается лишь в темноте, мое сердце тихо бьется. Ладно, короче, погнали на отбор. Здогадайся, який тембра бренд клеймо на чолі чи на пергаменті, але річ не втім, Інгулс і тім із підлянко дім, тут нема ніяких мін, в легенях диму вдоваль, кабіну рве від мінусовок, душі мінус 40, правда під засовом знову очі, червоні небі, тому на папері, Рими знову змова між головою і душою, що робити самим собою, душу крає на краю стою, думаю, убиваю себе лютою отрутою, варю зілля з басурим, сала моїм вірним сам старим, в душі заметіль, ну ти саме ті, думку гадаю в самоті, тільки я і тінь, і мій біль Рима лікує мою душу, та а наша спокушата суші спонукає маревом проспекту, в душі занотовані старі конспекти. Почуєте їх далі, якщо пройду, но тільки вже на русській мові, на російській мові, пардон, ладно. А оце наш Інгулецький район. Так и живем. Все, давайте, удачки, Жека. Молодчик, что придумал такой проект классный. Все, давай, удачи.